Розбиті шибки, розкидані речі, обвуглений балкон та потоки води. Такі наслідки пожежі, що сталося у Хмельницькому на вулиці Львівське шосе. Почало горіти на 4-му поверсі балкон. І тоді викликали пожарну, і почали приїжджати, і все. І почало дуже страшно горіти, і все. Горіло і з цієї сторони, і з цієї сторони. За словами очевидців, все розпочалося з балкону. На момент займання у квартирі не було дорослих, рятувальників викликали сусіди. Все б нічого, але на палаючий балкон раптово вибігла 8-річна дитина. Хлопчик почав кликати на допомогу. Як виявилося, разом з ним у квартирі на той момент був ще 17-річний брат-інвалід, який не може самостійно рухатися. Пацан младший молодець, зорієнтувався, вибіг на балкон, значить, ми його по автодробині зняли. Ще дав нам інформацію, що братішка його там в кімнаті, значить, дзвінок ДЗС, проникли ми в квартиру і, пацана теж витащили. Так що ж двох пацанів з лишньої площадки вивезли, сильне задимлення, і літнього чоловіка, і жінку. Доки пожежники гасили полум'я, медики займалися дітьми. Вже й приїхали батьки. З 8-річним хлопчиком усе гаразд. А от його брата, у якого ДЦП, терміново госпіталізували. 17-річного хлопця доставили до відділення інтенсивної терапії Хмельницької міської дитячої лікарні. Однак за годину часу, що ми простояли під дверима відділення, коментарів від лікарів нам дізнатися не вдалося. За словами рятувальників, коли хлопця дістали із палаючої квартири, він був у свідомості, розмовляв із лікарями, із мамою. Опіків на тілі 17-річного Артема теж не побачили. Єдине, що дитина постійно дихала через кисневу маску. Наразі встановлюються усі деталі пожежі.